Всем привет! Меня зовут Аня Найда, мне 15 лет, я из города Кривой Рог. Закончила музыкальную школу номер 4 по классу саксофон, фортепиано и вокал. На своем выступлении я покажу 100% результат. Всем удачи! Що гріх маю, пекло вогняне є, що давала цілувати, лиш корм я не є. Ой, щі-ді-ді-дай, щі-ді-ді-дай-на, ой, щі-ді-ді-дай, щі-ді-ді-дай-на, ой, щі-ді-ді-дай, щі-ді-ді-дай-на, ой, щі-ді-ді-дай, щі-ді-ді-дай-на. Що гріх будуть, що будуть судити, якби мені присудили всі хлопців любити. Ой, щі-ді-ді-дай, щі-ді-ді-ді-дана, ой, щі-ді-ді-дай, щі-ді-ді-ді-дана. Полюбила я Миколу Йосипа Івана, самочка ще Андрія Федора Степана. А як би ще пощастило Василя звабити, я б не стала більше хлопцям голови. Ой, щі-ді-ді-дай, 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 щі-ді-ді